сьогодні у програмі. Ми відвідаємо прем'єру стрічки трилера Джо Джонстона «Людина вовк» у головній ролі з Бенісіо Дель Торо. Додамо до своєї золотої книжкової полички кілька творів, що розповідають про життя і таємничу смерть Майкла Джексона, та побуваємо за лаштунками черкаського концерту гурту «Бумбокс». Одна з циганських легенд стверджує, що навіть людина з чистими помислами, яка щовечора виголошує молитву перед сном, може стати вовком. У ніч, коли квітне вовчий агоніт та яскраво сяє місяць у повні. Нова стрічка Джо Джонстона «Людина вовк» у головній ролі з Бенісіо Дель Торо розповість захоплюючу, сповнену жахів та таємниць історію про звичайного британця Лоуренса Телбота. Звичайного на перший погляд. Людина вовк. Людина вовк. Чоловік-звір. Що знаєте про перевертнів? Нічого не знаю. Тут багато чого. Головне те, що їх не існує. Чи вірите у перевертнів і що про них знаєте? Не вірю нічого, знаю, що вони після заходу сонця. Перетворюються в повнолуння на вовків. І треба вбивати. Обов'язково. Людина вовк, це ж зал номер 3. Що ви знаєте про перевертнів? Нічого. Знаємо тільки, що вони страшні і погані. Історія про поганих хлопців-перевертнів розгортається у Великобританії. Герой Бенісіо Дель Торо Лоуренс повертається на батьківщину з Америки для того, аби знайти безвісті зниклого брата. І він знайде його, щоправда, розірваного на шматки. Чиїх рук це справа – людини чи звіра? У пошуках відповіді на це питання Лоуренс стає жертвою давнього прокляття. Многие не верят, что человек может превратиться в зверя. Но зверь поселился среди нас. Жорстокі масові вбивства у Блекморі розслідує поліція Скотланд-Ярду. Інспектор-скептик Еберлайн, котрий свого часу вислідив Джека-потрошителя, не вірить у те, що страшні вбивства скоїла не людина. Усі аргументи слідчого на нівець зводить трансформація Лоуренса. Робив час звіря. Чоловік-волк. Вже за кілька секунд програма «Стиль життя» перевірить черкаських кіноманів на пильність. Найуважніші з них отримають щасливі призові квитки та можливість насолодитися черговою кіноновинкою. Чого Лоренс навчав Гвен біля річки? Таке просте, на перший погляд, питання для, вочевидь, не вельми уважних кіноманів виявилося заскладним. Тож на пошуки щасливчиків, які знають правильну відповідь, часу цього разу ми витратили чимало. Улюбленість. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, чесно кажучи. Цілувалися ще? Я не знаю, чи не пам'ятаю. Кидати каміння. Правильно, тримайте свій щасливий призовий квиток, ми вас вітаємо. Дякую. Відповідь правильна, тримайте призовий квиток. Дякую. Дякую. Пильних та уважних нарешті знайдено. Ці оплески на їхню честь. 11 березня на великих екранах Черкас високий старт бере нова екранізація усім відомої з дитинства казки Льюіса Керрола «Аліса в країні чудес». У кінопалаці «Салют» черкаські кіномани новий проект Тіма Бартона зможуть переглянути у 3D. Пригодницьке фентезі від студії Walt Disney Pictures кінокритики охрестили божевільним продовженням абсолютно геніальної у своєму божевіллі казки. Після подорожі Аліси до країни чудес минуло кілька років. Тепер Аліса – 19-річна красуня. До неї сватається багатий, однак не вельми розумний син лорда та леді Ескот. Довго не роздумуючи, Аліса тікає від нареченого прямісінько з вечірки на її честь. Дорогою дівчинка зустрічає білого кролика, падає в кролячу нору та потрапляє до країни чудес. Стрінью сюди. Обожаю поросяче брюхо від болі в ногах. Хватить. Джонні Депп, Хелена Картер, Кріспін Гловер та Енн Хетуей. У захопливих пригодах Аліси у Задзеркаллі у Черкасах з 11 березня у 3D.
Він відомий американський співак, танцівник, володар численних премій та нагород. Міжнародну популярність він здобув у віці 12 років як соліст дитячого гурту, а згодом став одним з комерційно найуспішніших сольних артистів в історії світового шоу-бізу. Він король поп-музики, так його охрестили мільйони фанів та колег, серед яких рівних йому не було. Сьогодні у рубриці «Чтиво» ми говоримо про Майкла Джексона. За останній час у світі видано безліч книг, присвячених творчості Майкла Джексона. Притому книг абсолютно різних. Одні біографи намагаються якомога правдивіше висвітлити життя видатного співака, інші ж, користуючись чутками, заробляють гроші на сенсаціях. Хто ж цікавить людей більше – співак чи людина? Книга «Майкл Джексон. Життя короля» – це якраз спроба розповісти про нього не скільки як про музиканта, а скільки як про людину. Зібрані тут біографічні дані – це спогади друзів і близьких музиканта, а також його інтерв'ю, які він давав у різні періоди життя. Автор цієї книги нібито робить висновок, що за все в цьому житті доводиться платити. Так, Майкл Джексон став королем поп-музики, але якою ціною? Чи ціною фізичного болю після пластичних операцій, чи, можливо, ціною душевних мук після неправдивих звинувачень у розбеченні неповнолітніх? Інша ж книга про Майкла Джексона – пряма протилежність попередньої. Вже сама назва цієї книги «Містика життя і таємниця смерті» говорить нам про те, що мова йтиме про такі пікантні подробиці із життя митця. На передньому плані у цій книзі різні чутки, звинувачення, а також різні версії причин смерті видатного музиканта. Цікаво знати, що у активі Джексона 13 премій Греммі. Саме стільки ж разів він піднімався зі своїми хітами на перші щаблі американських чартів. Окрім того, ім'я короля поп-музики двічі занесене до зали слави рок-н-ролу, як учасника гурту Jackson 5 та як сольного виконавця. Другий альбом Джексона «Трилер», що побачив світ 1982 року, був занесений до книги рекордів Гіннеса, як диск, що був розпроданий найбільшим накладом за всю історію світової музики. Кількість проданих примірників склала близько 110 мільйонів. Король поп-музики несподівано помер у віці 50 років, однак його фани переконані – Джексон живий. Він продовжує жити у своїх безсмертних хітах та у серцях відданих фанів. Це якраз один із тих випадків, коли для того, щоб про тебе згадали, а потім заговорили, необхідно померти. Така гірка ціна слави і безсмертя.